Все, у нас нова програма. З метою популяризації. Минута до ефіра! Ага, добре. Пишемо? Давай поговоримо. А, привітатися. Привет. Не знаю, що говорити. Текст вся до одинаковий. Чекайте. Можеш чуть-чуть маленько скорше? Ти думаєш, мене цей вопрос не турбує? Що далі? Наразі кипить робота над... Ні, ну нормально, нехай будуть. Так, їх не розпочинали? Mm-mm. Не розпочинали, чи можна сказати, що вони чуть-чуть роблять щось? Давай ще раз. О! І вони полетіли. А більше нічого й не потрібно, адже все це не може. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Далеко вони в найкращому стані і дороги у... Де? От зараз ми дізнаємось все. Prefaceability study. Prefaceability study. Як вам? Ще раз. Prefaceability study. Ти тепер на монашку похоже. Бо він дуже відвертий. Бо. Ну а зараз вам таку милу композицію заспіваю, ладно. Напросилися. Так, я це не вижу. Всі разом! Что это значит? Только мы одни. Шо? Ну шо? Танцюй. Давай. На бис. Жить как хочешь, не получается. И ты попал, ну скажи мне, кто тебе сказал, что лабуди-буди, лабудай. Лабуди-буди, лабуди-будай. О, Боже! Слухай, я дивлюся на цю штуку, закрий її, цю воду. Що? Що? Та бо я вас не чую. Наушник мені включили, бистро. Хотів бись. Якось так. Це все на цю хвилину. Бажаю всім хорошого настрія. Все, спасибо. Я скажу, коли... Стоп, давай далі, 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 далі. Далі, далі. Все? Все. Ну то й все, пока. Іди, давай, іди. Подумаєш?